На Вінниччині селяни збирають кошти, щоб відновити хату, де буцімто провів дитинство відомий український композитор Микола Леонтович. Чи справді там жив автор славетного Щедрика і чому будівля стала об'єктом краєзнавчих дискусій? Дізнавалась Юлія Касян. Це напівзруйнована хата – колишній будинок сім'ї Леонтовичів, стверджують жителі села Шершні, що на Вінниччині. Батько композитора тут служив приходським священником, а сам Микола провів у цій садибі 8 дитячих років. Розповіді про сім'ю Леонтовичів у селі переповідають з покоління в покоління. А кілька років тому громада вирішила відновити будинок. Малий Леонтович зібрав маленьких таких діток, вони збиралися, він їх вчив. Вони разом співали, колядували. Тут його, казав той, тут його коріння. Колись у цьому будинку була колгоспна контора. Потім тут винаймали кімнати. Нині ж в одній його частині – поштове відділення, а інша – в аварійному стані. На те, що саме тут мешкав відомий композитор, вказує меморіальна табличка, встановлена 20 років тому. З Вінниці привезли і повішали цю пам'ятну доску, тільки сказали, що ми ще не встигли оформити, але це єрунда, ми її пізніше оформимо. Но ця доска так і не оформлена до цих пір. Не оформлена ані табличка, ані сама будівля, кажуть обласні краєзнавці. Та й факт того, що саме тут мешкали Леонтовичі, науковці теж ставлять під сумнів. На сьогоднішній день будинок не взятий на облік. Він нікому не належить. Щоб його подальшу долю якось вирішувати, треба його поставити, як кажуть, на баланс і облікувати. Йому на нього потрібно виготовити паспорт. Для того, щоб виготовити паспорт, потрібна ґрунтовна історична довідка. Ми самі раді були б знайти підтвердження, що в цьому будиночку жив Леонтович. Ну, на жаль, історичні джерела, архівні джерела говорять зовсім про інше. Протягом останніх 2 років краєзнавці досліджували біографію Леонтовичів і з'ясували, їхній будинок виглядав зовсім інакше. Про це свідчать клірові відомості тих років. Будинок побудований в 1880 році. Він дерев'яний, на кам'яному основанні, критий тьосом. При ньому один сарай, погріб і остальні господарські служби ветхі. За версією дослідників, автентична будівля згоріла 120 років тому. Місцеві з висновками науковців не згодні. А тому й ідею відновити садибу не полишають. Для цього вже зібрали 500 000 гривень і розробили архітектурний проект. Юлія Касян, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».